У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відкрили 10-й театральний фестиваль «Homo Ludens». Захід приурочило до 160-річчя з дня народження Івана Франка. Фестиваль, присвячений українському класику зі Львова, відкрила акторська трупа Київського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Кияни показали спектакль режисера Ігоря Афанасьєва «Самотня леді». Все почалося у 2006 році, коли у Миколаєві було організовано та проведено перший театральний фестиваль міжнародного чорноморського клубу «Homo Ludens». Фестиваль ріс набирав обертів і у 2016-му вже святкує своє 10-річчя. Наразі ведеться активна боротьба за статус фестивалю. Директор російського театру робить усе можливе, щоб фестиваль знову став міжнародним. Каждый фестиваль – это в определенном смысле элемент творчества. Ну, скорее всего, что мы будем его разнообразить и для того, чтобы зрителя развлекать, не боюсь этого слова, и кто-то приходит исключительно развлечься, но выносит что-то, кроме развлечения. Кто-то приходит послушать что-то мудрое, вечное. Фестиваль «Homo Ludens» або «Граюча людина» триватиме до 9 жовтня. Тож всі бажаючі доторкнутися до творчості Івана Франка запрошуються до російського драматичного театру. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.